Це у нас англійська версія, французька версія і американська версія. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я буду з вами готувати яєчню. Але не просто яєчню, а це Scramble Eggs. І я вам дам 3 способи, 3 методи, як її можна приготувати. Тому бонусом лайк, підписка, дзвіночок, якщо ви хочете не пропускати цікаві відео. Ну а ми будемо з вами починати. Перший спосіб – це англійський спосіб. Беремо 2 яйця, додаємо сюди вершкове масло, підсалюємо і ставимо на плиту. За допомогою вінчика починаємо взбивати. Тому що якщо ми відразу додамо яйця на гарячу сковорідку або сотейник, вони звернуться і будуть такі дуже жорсткі. А нам потрібно, щоб вони були ніжні, кремові. Тому метод полягає в тому, щоб плавно прогрівати Scramble Eggs просто в сотейнику. Додаємо до оливкової олії вершкове масло. Підсмажимо наші булочки під Scramble Eggs. Коли наші булочки ось такі підрум'янені, перекладуємо їх на дошку і продовжуємо смажити наші яйця. І так, англійська версія, ви бачите, він такий ніжний. Ми можемо вже перекладувати його на нашу булочку. Далі готуємо французьку версію Scramble Eggs. Беремо Bain Marie або водяну баню і ставимо на плиту. Збільшимо трошки потужність і доводимо до кипіння. І так, переходимо до наступної версії. Це французька версія. Вона взбивається, це яйце, не вона, а воно, на водяній бані. Тому беремо 2 яйця, вливаємо в миску і додаємо сюди вершкове масло. Обов'язково. Чому, запитаєте ви, вершкове масло? Зараз додам сіль і вам розкажу. І так, багато хто, я знаю, робить Scramble Eggs на молоці, або додають сметану, або вершки. Це погана історія. Чому? Тому що, якщо ви будете його робити з допомогою молока, сметани або вершків, потім, коли ви викладаєте це яйце Scramble Eggs там, на тарілку, там, виносите його гостю, то на тарілці, може ви там якось колись замічали, сукровиця або ця вся вода з яйця, вона виходить. Розумієте, так? А коли ми додаємо вершкове масло запечатує ці всі яйця, там, жир, лецитин в яйці і воду разом. І виходить цілісна структура і немає води. Запишіть, будь ласка, цей лайфхак. Ви мене можете запитати, а чим же ж відрізняється кожен із видів цих Scramble Eggsів? Я вам поясню. Англійська версія, яйця, вони йдуть такі більш, скажімо так, середньої ніжності, тобто пишні, так? Французька версія, вона взагалі ці яйця, вони виходять як крем. І американська версія, вона більш брутальна, і там більш звичний Scramble Eggs, до якого ви звикли. Тобто там більш така крупинчата ціла структура. З цим відрізняється. Так, беремо наші яйця і ставимо на водяну баню. Починаємо взбивати. І так, як ви бачите, текстура тут більш така кремова, бачите, вона? То максимально кремова. Ось. Це у нас французька версія. Далі беремо
наші яйця і робимо американську версію. Додаємо їх прямо в сковорідку, додаємо вершкове масло, підсолимо і починаємо змішувати. Так, коли ми перемішали наші яйця, далі вони трошки вже, бачите, починають прихватуватись. Ось. І ми починаємо їх уже ось тако змішувати. У нас виходить більш така, бачите, брутальна текстура яєць. Але в той же час вона також пишна. І далі перекладуємо наші яйця на хліб. Бачите, тут така більш груба текстура. За рахунок того, що ми змішуємо це все лопаткою. Бо якби ми змішували вінчиком, текстура була б по-любому більш така однорідна. Так, в принципі, наші яйця готові. І можете подивитися, як же вони виглядають. Це у нас англійська версія. Це у нас французька версія і американська версія. Я надіюсь, відео було корисним. Став в коментарях свій фідбек, сподобалось, не сподобалось, що б хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Обов'язково спробуйте приготувати або 3, або хоча б один із варіантів. Ну, я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Не забувайте подивитись відео. Пам'ятаєте, так? Па-па.